Всім привіт! Знов повертаємось до теми оновлення даних ТЦК. Отримав я отаку відповідь. Добрий день! Відповідно до статті 5 Закону України про звернення громадян, далі закон, зазначено, що письмове звернення надсилається поштою або передається громадянинам до відповідного органу, установи особисто чи через уповноважену ним особу, уповноваження якої оформлені відповідно до законодавства. Письмове звернення також може бути надіслане з використанням мережі інтернет, засобів електронного зв'язку, електронне звернення. З метою дотримання вимог, що висуваються до електронного звернення, як різновиду письмового, про його направлення заявник має долучати до нього фотокопію, скан копію тощо свого звернення, засвідченого його особистим підписом. На підставі закону 8 закону письмове звернення на підставі статті 8 закону письмове звернення не підписане авторами, а також таке, з якого неможливо встановити авторство, визнається анонімним, розгляду не підлягає. Рекомендується оформити заяву у відповідності із законом і надіслати повторно для розгляду по суті на електронну пошту Генерального штабу ЗСУ mail.doc@post.mil.gov.ua. З повагою, управління по роботі зі зверненнями громадян та доступу до публічної інформації. Тобто дані, які я відправив просто електронною поштою, не взялися до уваги. Тобто, якщо так я правильно зрозумів, то може бути штраф. Може бути, доведеться оскаржувати цей штраф та повторно відправляти заяву письмову, писати на аркуші, фотографувати, сканувати та підписувати та відправляти. То жоден адвокат на Ютубі, жоден юрист цього не підказав. Усі поради, я всі, що можливі були, на Ютубі шукав. Та, до речі, нічого такого не знайшов, що саме так треба робити. Тому майте на увазі, що чого варті ті всі юристи, адвокати, які на Ютубі дають такі цінні поради. Ну то на зв'язку, слава Україні, оновлюйте дані.